В рамках святкування Дня міста в Тячеві відбувся турнір із шашок. Після безкомпромісної боротьби кращі з кращих були нагороджені приємними подарунками. Вже традиційним таким турніром є це змагання з шашок 64 серед чоловіків і серед жінок. І також він якби приурочений до відкритої першості Тячівської міської об'єднаної територіальної громади. Взагалі такий вид спорту, як шашки у Тячеві, розвивається добре. Сьогодні ж змагалися найсильніші шашкісти області. В змаганнях прийняло участь більше ніж 30 учасників. Є представники з 6 районів нашої області. Це Рахівський, Тячівський, Міжгірський, Хуський, Єршавський, Виноградівський райони. Наші шашкісти із Тячівщини приймаємо участь у обласних змаганнях і у всеукраїнських. На сьогодні зібралися одні з самих сильних сюди, на День Тячева. Значить, наш мер попросив, щоб склад шашкістів був сильний, і зійшлися із 6 районів самі сильні, які в нас є в області. Гра складалася з 7 турів, пройшовши які, було обрано кращого – переможця і 2 призерів. Пан Микола, що зайняв перше місце, каже, що гра видалась важкою. Між першим і другим містом безкомпромісний поєдинок був досить важкий. Шашкісти кажуть, що цій грі починають вчитися з дитинства, а запорукою успіху є постійне навчання і вдосконалення своїх навичок. За що я люблю шашки? Шашка – то як життя в мініатюрі. Усьо там є. І хороші речі, і нехороші речі. І саме головне, що щоб добиватися результатів у шашках, потрібно змінювати себе. І змінювати, набувати певні хороші риси, які абсолютно пригодяться у житті, у любій діяльності. Після гри переможців і переможених нагородили грамотами, медалями, цінними подарунками і сувенірами.